я хочу привітати місто Дніпро з Днем міста, побажати натхнення, побажати терпіння, щоб наше місто розквітало, щоб воно було дійсно культурною столицею, щоб воно завлікало туристів, щоб воно стало туристичним центром. Це дуже важливо, мені здається, для наших міст взагалі України, а для мого улюбленого міста так тим паче. Щоб місцева влада більше приділяла уваги різним куточкам нашого міста, щоб місто квітло, завлікало своєю красою та надихало всю Україну на розвиток. Ще я дуже люблю своє місто Дніпро за її величність, його величність та за його сучасність.